Це спортзал, у якому тренувалась спортсменка Анастасія Бачинська. Зараз у ньому займаються гімнастки. Разом з Анастасією займалась гімнастка дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 Яна Хроленко. Я знаю Настю з 5 років. З початкової групи ми з нею разом займалися. Хотіла б поговорити про те, як вона досягнула таких успіхів. Тренувалась із Анастасією Бачинською гімнастка Аліна Пецишин. Ми займалися в одній групі. Я знаю, що Настя зараз вона досягла дуже великих успіхів, і мені здається, що ми дуже раді за неї. Я би також хотіла досягнути успіхів. Вона старалася на тренуванні, і ми це бачили, і ми її підтримували. Наша вихованка нашого закладу, яка починала на цьому шкільні тренуватися, і так пішла, є членом збірної команди України спортивної гімнастики. Переможця міжнародних турнірів і змагань Анастасія Бачинська. Давайте їй похлопаємо, подякуємо за перемогу. Учні комплексно-дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 переглянули відео із третіх літніх юнацьких олімпійських ігор, де виступала Анастасія Бачинська. Після гімнастки ставили питання спортсменці. Тренувала Анастасію Бачинську із 5 років Тетяна Геращенко. Сьогодні якраз є нагода показати дітям, поговорити з дітьми, зробити діалог з Настею і нашими гімнастами. І я думаю, це спонукає дітей і заохочує їх для подальшого заняття спортивною гімнастикою і для здобуття великих спортивних результатів. Було страшно, чуть-чуть важко. Настя, а де тобі найбільше сподобалося виступати? Для мене це велика подія, тому що я прийшла в цей зал. Я виграла олімпіаду. Призерка олімпіади. Я дуже рада за те, що вони мене так підтримують і чекають в цьому залі. Я згадую, як я тут тренувалася з іншими дівчатами, з цими ж самими. І я дуже раділа. Це для мене було без меж. І я тільки приходжу в цей зал, в мене дуже великі емоції. Одна медаль з багатоборства, це за 4 види, а друга медаль за вільні вправи. Я зробила помилку на багатоборстві вільних вправах, я впала на першій же діагоналі, це було дуже, обідно, але якщо б я не впала, могла бути навіть і перша, так вже вийшло. Богдан Боденчук, Юрій Багрій, новини.